Вітаємо на Інтері. В ефірі новини у студії Олексій Фадєєв. Ситуація на Східному фронті незмінна. Наші опорні пункти на всіх напрямках під регулярними ворожими обстрілами. Третина з них ведеться із важкого озброєння. За добу окупанти атакували українські позиції понад 50 разів. Один боєць загинув, сімох поранено. На Луганщині найгарячіші ділянки – це Попаснянський район і лінія фронту Кримське-Новотошківське. На Донецькому напрямку – найзухваліші ворожі обстріли на Світлодарській дузі і на Авдіївському плацдармі. Там бойовики найчастіше застосовують великий калібр. У Волноваському районі під вогонь гармат російських найманців знову потрапили будинки місцевих мешканців. Одразу після опівночі російсько-окупаційні війська з боку Докучаєвська здійснили черговий обстріл з артилерії калібром 152 мм нашого тилового району поблизу селища Ольгинка. Внаслідок цього 4 приватні будинки було пошкоджено. Пізніше бойові дії перемістилися на південь напрямку, на відрізок фронту від Чермалика до Широкінова, де й тривали до кінця минулої доби. Ворожі танки на тому ж таки Маріупольському напрямку нарешті зафіксували спостерігачі ОБСЄ. Військову техніку помітили поблизу окупованого села Пікузи, це колишнє Комінтернове. Населений пункт розташований лише за кілька кілометрів від лінії розмежування. Докази представники місії надали в своєму звіті від 13 червня. І вже вкотре за останні дні окупанти б'ють по населених пунктах на підконтрольній Україні території. В селищах поблизу передової людей майже не лишилося. Будівлі там напівзруйновані, тож навіть важко зрозуміти, де нові руйнування. Але цього разу роботу ворожої артилерії було особливо помітно. Бойовики поцілили у церкву в селі Піски. Церква у багатостраждальному селі Піски – ніби орієнтир для бойовиків. Востаннє вона витримала 3 прямих влучання з танку. Верхівка вся розбита і дивом лише вціліли дзвони. Дзвониця ще стоїть, то і церква ще функціонує. Якщо там шахтарі з Бурятії, то їм все одно, чи то церква, чи то будинок, чи там, я не знаю, стайня якась. Їм головне знищити. То вони хочуть установити, напевно, такий свій русський мір, щоб нічого не сталося, лишилася гола земля. На небокраю добре видно житлові багатоповерхівки, звідки російські найманці коригують вогонь своїх гармат, не жаліючи колись квітуче селище передмістя Донецька. Вогневі позиції бойовиків ті ж самі з 2014 року, як і маршрути відступу у захоплене ними місто. 5 числа він висунувся з району Близнецов і отримав 8 снарядів по нам. Потім розвертається і йде назад за Близнеці. Тобто там є приміщення, ну, тобто, і ангари, тобто вони там переховують техніку. Майже 3 роки, незважаючи на пекельні бої у Пісках, у самій церкві навіть службу правили. Донедавна був і вівтар. Українські військові облаштували. Та після останніх ворожих обстрілів довелося розібрати. Тут був алтар в тому місці. Приїжджали священники і забрали присипади і образами, віддали на іншу церкву. Коли ж ворожа артилерія мовчить, противник з окопів не висовується. Бойовики ховаються у підвалах руїн села Жабуньки під прапором Радянського Союзу. Звідти найманці намагаються проритись ближче до українських позицій. Деколи просуваються от правіше в поле, допустимо, там риють окопи. Ну, ми, в принципі, їм заважаємо це робити. Це мої батьки тут жили. Видите, от. А за посіченим осколками парканом – справжня краса. Світлана Миколаївна із чоловіком живе у Пісках, як на острові. На життя не скаржиться, навчилися виживати, господарюють на городі. Клубничку в цьому году посадили, та пропала, от видите, тут уже. Там воронка большая була, і це, що і ворота, і все у нас там зламало. Це від града. Найбільша ж радість цьогоріч у їхніх спорожнілих вуликах знову загуділи бджоли. Бої, вистріли, і все, бах, і бах, і страшно, аж ті лампочки з потолка вилазять. А вот. І пчоли погибли. А вот. А вот потом, ну, где-то ж сохранились, і вот на днях от прилетел к нам рой. Село Примара, що перетворюється уночі на поле бою, і досі лишається рідним домом для 12 людей. Майже всі не раз бачили справжнє обличчя війни. І все ж не втрачають надії побачити і мир. Ірина Баглай, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер» із Донецької області.
Пам'ять 40 десантників та 9 членів екіпажу Іла-76, збитого 3 роки тому в небі над Луганськом, ушанували сьогодні у Києві. Родичі та друзі загиблих на одному з мостів столиці запустили в небо 49 ліхтариків, а ще прикріпили до опор парашути з переліком 10 військових літаків, збитих терористами впродовж війни на Донбасі. Нагадаю, 14 червня 2014 року у першій ночі під час посадки в аеропорту Луганська російські окупанти поцілили у військово-транспортний літак із зенітного комплексу «Ігла». Усі присутні на борту загинули. Не в 15-му році, не в 16-му році, не в 17-му році про цю трагедію. Більше ніхто не згадує з вищого керівництва. Тобто вшанувальні заходи в Києві проводяться власними силами. Тому ця акція вона є таким закликом до людей, до небайдужих, да, згадати і все ж таки покарати винних. Станом на середину травня російська окупаційна влада в анексованому Криму конфіскувала вже 4575 об'єктів нерухомості. Про це свідчить доповідь Управління Верховного комісару Організації Об'єднаних Націй з прав людини про ситуацію в Україні. Конфіскація державної і приватної власності, що почалася після незаконного референдуму в Криму у березні 2014 року, триває. Тільки через незаконну націоналізацію самопроголошеною владою підприємств на окупованому півострові збитки України, за підрахунками експертів, становлять щонайменше 50 мільярдів гривень. Ратифікація угоди про асоціацію України з Євросоюзом набуде чинності вже завтра. Відповідний закон офіційно оприлюднили в Нідерландах. Згідно з документом, в силу вступає акт від 8 липня 2015 року, яким затверджено угоду про асоціацію між Європейським Союзом і Україною. Тепер Нідерланди мають передати ратифікаційні грамоти до Брюсселю. Далі ЄС повинен доопрацювати процедуру укладання угоди і віддати документи про ратифікацію на зберігання. І сама угода про асоціацію набуде чинності у перший день 2-го місяця після дня подачі на зберігання. Євросоюз скасовує плату за роумінг. Уже відзавтра громадяни різних європейських країн, які подорожують у межах ЄС, спілкуватимуться і надсилатимуть повідомлення за тією ж самою ціною, яку вони сплачують мобільним оператором вдома. Про це йдеться в офіційній заяві від імені президента Європарламенту, голови Єврокомісії, а також прем'єр-міністра Мальти, який наразі головує у Раді ЄС. Українців це поки що не стосується, але Київ уже веде переговори з Брюсселем про скасування плати за роумінг як для наших громадян у ЄС, так і для решти європейців в Україні. Президент Петро Порошенко наступного тижня зустрінеться у Вашингтоні з президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомляє «Європейська правда», посилаючись на численні дипломатичні джерела. Йдеться про повноцінний державний візит, який включатиме переговори Порошенка з ключовими особами Сполучених Штатів, у тому числі з президентом Трампом. Варто зазначити, що візит українського президента до Вашингтону вже наступного тижня означатиме, що Трамп зустрінеться з Порошенком швидше, аніж із Путіним. Перші перемовини президентів США та РФ заплановані на початок липня у ході саміту G20 у Німеччині. Збільшити середню зарплату до 7 тисяч гривень уже цього року і до 10 тисяч до 2020-го пообіцяли сьогодні в уряді. Кабмін затвердив проєкт бюджетної концепції на найближчі 3 роки. Відтепер планувати державні прибутки і видатки уряд збирається не в коротко, а в середньостроковій перспективі. До 2020-го прем'єр пообіцяв зростання економіки до 5%, настільки ж зниження інфляції і на 2% скорочення дефіциту бюджету. Пріоритетами, за словами Володимира Гройсмана, залишиться підвищення соціальних стандартів, децентралізація, ремонт доріг, розвиток інфраструктури та підтримка аграріїв. Ми бачимо сьогодні, що економічний ріст може бути набагато більшим. Він абсолютно повністю пов'язаний з темпом і якістю реформ, які ми маємо провести за цю середньострокову перспективу. Ми бачимо в цьому горизонті абсолютно економічну стабільність, стійкість національної валюти, розвиток національної економіки, створення робочих місць і, як наслідок, підвищення і мінімальної, і середньої заробітної плати в країні.
Максимально допустиму швидкість руху на українських дорогах у населених пунктах варто знизити з 60 до 50 кілометрів за годину. Про це заявив очільник «Укравтодору» Славомір Новак, посилаючись на європейську практику. Крім того, за словами Новака, настав час збільшити штрафи за перевищення швидкості. Нагадаю, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман наказав «Укравтодору» розробити програму безпеки дорожнього руху. З 1 червня заборонено рух вантажівок у спекотну погоду. Водії фур не повинні виїжджати на дороги з 10 ранку до 8 вечора, в разі якщо температура повітря перевищує 28 градусів тепла. Відбір кандидатів на посади суддів Верховного суду наближається до завершального етапу. На 48 місць претендують 103 заявники. 9 кандидатур були відхилені, їхня відповідність бажаним посадам не була підтверджена після розгляду негативних висновків Громадської ради доброчесності. Про це, зокрема, повідомив голова Вищої кваліфікаційної комісії суддів Сергій Коз'яков, виступаючи на міжнародному форумі, присвяченому судовій реформі. За словами посадовця, 15 претендентів були визнані доброчесними, і ще 79 кандидатур чекають на розгляд. Остаточний рейтинг буде складено у липні. Конкурс на 48 найвищих посад у Верховному суді проводиться в рамках судової реформи. Також Коз'яков повідомив про початок відбору кадрів для районних судів. Ми найближчі тижні почнемо стадію допуску. Я хочу сказати, що на 600 вакансій претендує 5335 кандидатів. Це ознака довіри до змін, які відбуваються. Це означає, що молоді юристи, незважаючи на надзвичайно складні нові процедури, які їх чекають в процедурі добору, вони все-таки хочуть бути суддями, вони готові пройти через важкі випробування для того, щоб стати суддями вже під час або в результаті реалізації судової реформи. Ну а позитивні зміни відбуваються, вочевидь, у фізичній формі чиновників. Мер Миколаєва втік від поліції через вікно робочого кабінету. Правоохоронці прийшли до нього вдень, аби вручити протокол про адміністративне порушення. У приймальні чиновника повідомили, Олександр Сенкевич зможе зустрітися з силовиками, але лише о 16-й годині. Ну, а тим часом мер виліз через вікно своєї приймальні на балкон, а потім через інший кабінет вислизнув на вулицю. За непідтвердженою поки що інформацією, неподалік стояла машина охорони губернатора області. Сенкевич начебто сів у цей автомобіль та поїхав до обласної адміністрації. Протокол про підозру в корупції з Києва привезли співробітники Департаменту захисту економіки. У документі йдеться, що на першій сесії міськради у ранзі мера Сенкевич проголосував за призначення собі зарплати, хоча робити цього не мав права. На Прикарпатті майже 4 гектари заповідних земель Карпатського національного парку вартістю 15 мільйонів гривень віддали в приватні руки під забудову. 12 ділянок на березі річки Прутець ще кілька років тому отримали немісцеві – жителі Вінниччини, Запорізької, Дніпропетровської, Київської областей і навіть Криму. Рішення про передачу землі прийняла Татарівська сільська рада, а керівництво Карпатського національного парку земельну оборудку помітило нібито нещодавно. Прокуратура Івано-Франківської області пред'явила до Яремчанського міського суду 9 позовних заяв. 10 з цих ділянок передані для будівництва, 2 ділянки для ведення сільського господарства. Наразі триває судовий розгляд щодо екс-директорки одного з відділів Держкомзему, яка також є директором державного підприємства. Прокуратура звернулася до суду з позовними заявами з вимогою визнати недійсними державні акти на право власності. На Запоріжжі почали перевірки торговців в'яленою рибою. Причиною став спалах захворювань на ботулізм. У Держпродспоживслужбі повідомили, що спеціально створена комісія почне перевірки з ринків. Інспекторів цікавлять дозвільні документи і висновки лабораторних досліджень. Також вони звертають увагу на умови зберігання та реалізації продукції. У разі виявлення порушень складатимуть протоколи, а матеріали передаватимуть до прокуратури. І з початку року на ботулізм в області захворіли 9 людей, і лише протягом минулих вихідних до реанімації потрапили 3. Тоді як сироватки проти ботулізму в Україні немає вже 3 роки.
Если в прошлом году мы, к сожалению, имели летальные случаи от этой инфекции, то в этом году пока этого нет. В этом году все 9 случаев употреблены, связаны с употреблением рыбы. То ли домашнего приготовления, то ли, скажем, приобретенной в организованной торговле. Рыбы речной и вяленой без документов на рынках нет. За рынками, да, имеется. Но мы там повлиять на сегодняшний день никак не можем. Это работа полиции, стихийная торговля. Найдовшу греблю в Україні поблизу Черкас закривають на ремонт. 13-кілометрова споруда з'єднує лівий та правий береги Дніпра і через безперервний потік транспорту вже давно руйнується. Гроші на термінові ремонтні роботи обласні чиновники знайшли, а от чи вдалося їм вирішити проблеми з перевезенням людей, з'ясовували наші кореспонденти. Черкаська гребля ще не перекрита, а на дорозі вже затори. Ремонтники від початку тижня взялися готувати майданчик для ремонту. Знімають верхній шар асфальту та підганяють техніку. Плани у Черкаського облавтодору грандіозні – на понад 120 мільйонів гривень. Заради них транспортне сполучення переправою припиняють щонайменше на 4 місяці. Заштування суцільної монолітної плити на всій проїзній частині автомобільної дороги. Потім влаштування нової гідроізоляції, влаштування двох шарів асфальтобетонного покриття та нових деформаційних швів. На найближчі 60 кілометрів гребля – єдине сполучення між правим та лівим берегами Дніпра. Такого повномасштабного ремонту вона не бачила вже кілька десятиліть. І через шалений транспортний потік руйнується буквально на очах. Найбільше від навантаження страждає міст. Андрій по ньому щодня возить пасажирів з Черкас до Києва і назад. Каже, дорогу і дійсно треба ремонтувати. Але от як бути з пасажирами? Єдиний варіант звідси дістатися до столиці – в об'їзд через Канів. Дорога до Канєва і Черкас, то можна сказати, що отремонтована, а от від Канєва до Софіївки. Якщо туди поїдуть всі, то вона буде ще, ще хуже. Там бетонна дорога йде. Крім того, відрізаними від обласного центру залишиться щонайменше 3 райони. Чимало тамтешніх мешканців працює в Черкасах. Та обласні чиновники заспокоюють. Для пасажирських перевезень на час ремонту на маршрут вийдуть 2 додаткових дизель-потяги і 4 рейсові автобуси. Пропускатимуть і спецмашини. Рух буде закрито тільки для легкового та вантажного транспорту. Зараз стане велика черга, там багатокілометрова, і всі будуть, у всіх буде бажання проїхати. Тому ми залишили тільки, як то кажуть, автобуси, пасажирські перевезення. Щоправда, пасажирські перевезення греблею будуть відбуватися чітко за графіком. 6 по 9 ранку та 16 по 19 вечора. Сергій у розпачі, його підприємство в цей графік явно не вписується. У нас зміна 12 година з 8 до 8 вечора. І ми вже не попадаємо в вечірнє вікно. В обладміністрації обіцяють, всі проблеми врегулюють вже в процесі виконання ремонтних робіт. А вони почнуться вже з наступного понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Далі про події за кордоном. У результаті стрілянини поблизу Вашингтона поранено конгресмена Стіва Скеліса. Невідомий нападник, озброєний гвинтівкою, відкрив вогонь під час бейсбольного тренування представників республіканської партії. Усього на полі було зо 20 членів команди. Окрім конгресмена, поранені його радник та ще 2 поліцейських. Усіх їх доправили до лікарні. І за останніми даними, сам нападник теж зазнав поранень. Жодних деталей щодо особи стрільця і його мотивів наразі не повідомляють. Відомо лише, що це був білий чоловік. Пожежа нечуваних масштабів у Лондоні ущент. Там згоріла житлова багатоповерхівка. 6 людей загинули. Понад 70 у шпиталях з опіками та травмами. 20 з них у критичному стані. Вогнеборці усе ще не можуть приборкати полум'я. На місці подій працює наша власна кореспондентка Оксана Кундіренко і має останні подробиці. О першій ночі до екстрених служб надійшов виклик. У багатоповерхівці на заході Лондона сильна пожежа. Загорілося, за словами очевидців, в квартирі на 4-му поверсі. Полум'я розповсюдилося по будівлі блискавично, і скоро вона палала цілком.
Вночі люди вибігали на вулицю просто в піжамах і капцях. У будинку 24 поверхи, 140 квартир і понад 500 мешканців. Дехто не міг вирватися із охопленої полум'ям будівлі і подавав сигнали про порятунок з вікон. Через отвір для ключа я побачив, всюди дим, люди волають. Відчинив двері просто в трусах, схопив доньку, розбудив свою дівчину. Як глянув, а зверху все палає. Просто жахіття, як у фільмі жахів. Пожежні бригади прибули на місце за 6 хвилин і почали працювати як ззовні, так і всередині. Але шланги вогнеборців не могли дістатися найвищих поверхів. Пізніше стало відомо, без жертв не обійшлося. Є зниклі безвісти, в тому числі діти. З величезним сумом я маю підтвердити, що принаймні 6 людей загинули. Швидкі відвезли до лікарень 74 постраждалих. Більше 20 з них наразі у критичному стані. Пожежники, так само як і парамедики, відчайдушно борються за життя постраждалих. Гренфелл Тауер, так називається ця висотка, горить до сих пір. З вікон валить густий дим. Осередки займання намагаються загасити водою. Всередині все ще працюють рятувальники, шукають людей. Під питанням стабільність конструкції, але вже зрозуміло, що мешканці навряд чи повернуться сюди скоро, якщо і повернуться взагалі. Примітно, що лише рік тому у будинку провели ремонти і замінили обшивку. Зараз кажуть, що вогонь стрімко розповсюдився саме по фасаду. Дехто зі свідків чув вибух, але це лише версії. Офіційно причини пожежі ще не встановили. Оксана Кундіренко і Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Масштабна пожежа сталася вранці на новому стадіоні в російському Волгограді. Споруду готують до чемпіонату світу з футболу 2018 року. Минулося без жертв і постраждалих, але вогонь охопив територію у майже 100 квадратних метрів. Чорні клуби диму сягали кількох десятків метрів заввишки. Пожежу загасили, причини встановлюють. Серед версій більше схиляються до порушення техніки безпеки під час газозварювальних робіт. І про інші події дивіться далі в нашому короткому огляді. У Кенії добу під завалами семиповерхового будинку пережили двоє дітей. Їх витягли живими та одразу відправили до лікарні. Стара будівля у бідному районі Найробі взялася тріщинами ще тиждень тому. Власники їх зацементували, однак це не допомогло. Вирішили евакуювати людей. І майже 130 мешканців встигли залишити оселі ще до обвалу. Від аномальної спеки потерпає Іспанія. Метеорологи попереджають про загрозу теплового удару у 23 провінціях. Людей просять утриматися від тривалих прогулянок під пекучим сонцем і пити побільше води. Нині температура подекуди навіть у затінку перевищує 40 градусів, а до вихідних, за прогнозами синоптиків, буде ще спекотніше. Тропічний шторм Келвін спричинив сильні повені на півдні Мексики. У місті Саліна-Круз в штаті Оахака затопило нафтопереробний завод. Його роботу довелося призупинити. Працівники викачують воду та прибирають сміття. Затопило десятки міст на півдні країни. Мешканців деяких із них довелося евакуювати. Минулося без жертв. За словами синоптиків, стихія невдовзі вщухне. Щонайменше 136 людей загинуло внаслідок сувів ґрунту у Бангладеш. Ще близько 80 у лікарні. Рятувальні роботи тривають. Припускають, що жертв може бути значно більше. Під землю пішло відразу 3 села. Зниклих безвісти рахують сотнями. Серед них є солдати, які допомагали рятувальникам. Тим, кому вдалося вижити, евакуювали до тимчасових притулків. Негода випробовує неміцність Бангладеш вже другий місяць поспіль. Спершу були зливи, які спричинили повінь, потім налетів шторм. А останніми днями у кількох гірських районах сталися зсуви ґрунту. Дональд Трамп на рік подовжив санкції проти низки білоруських посадовців, включно з президентом Лукашенком, за порушення прав людини, політичні репресії та корупцію. Це, на думку Трампа, становить загрозу для національної безпеки та зовнішньої політики США. Уперше санкції було запроваджено 2006-го, відтоді Білий Дім щороку подовжує їх дію. Зазвичай вони означають замороження активів фігурантів чорного списку та заборону американським компаніям проводити з ними транзакції. А от у Євросоюзі більшість своїх санкцій проти Білорусі зняли ще торік за звільнення білоруських політв'язнів.
Король жахів Стівен Кінг більше не може читати твіти Дональда Трампа. Американський президент заблокував його у Твіттері. Про це культовий письменник повідомив у своєму мікроблозі, пожартувавши, що через це, вочевидь, йому доведеться накласти на себе руки. За словами Кінга, блокування спричинено тим, що він постійно критикує президента. Підписувачі письменника обіцяють ділитися з ним твітами американського президента. Сингапурський аеропорт – найкращий у світі. Згідно з дослідженням компанії AirHelp, Чангі виборов перше місце з-поміж 76 претендентів завдяки неймовірним дивовижностям на своїй території. Це і кінетичний дощ із краплин, які утворюють різні фігури, і басейн, і штучний водоспад, а ще садок із метеликами, і кінотеатр. А наступного року в аеропорту ще з'явиться лабіринт з рослин та штучні хмари. Останнє місце у рейтингу – посів аеропорт Кувейту, серед найгірших також летовища Лондона, Манчестера та Единбурга. Через Ла-Манш на Пегасі французький відчайдух перетнув англійський канал у повітряному авто. Незвичний апарат із пропелером і парашутом вирушив у зухвалу подорожі з французького узбережжя поблизу Кале і, подолавши майже 60 кілометрів, удало приземлився поблизу Дувра в Англії. На створення технічного гібрида з промовистою назвою «Пегас» майстрів надихнув пригодницький роман Жюля Верна «Навколо світу за 80 днів». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.